Це було 10 січня. Ми з журналістами їхали з Донеччини і мали їхати в Суми, насправді, в цей день ночувати в Сумах, але затримались на Донеччині, працювали якраз на Авдіївському напрямку, і по дорозі розуміємо, що треба зупинитись десь на ніч перед Сумами. І це виявився Харків, але готель у нас був завжди незмінним один. Тобто кожного разу, як ми працювали в Харкові чи мусили там зупинятись на ніч, це завжди був парк-готель. І, власне, в момент заселення мої колеги, це дві журналістки, були в коридорі, і я вже встигла зайти в свій номер. Буквально там відкрила двері, зайшла, включаю світло, і, власне, був перший вибух, і цей спалах такий, і все на тебе сипеться. Відчула, що в мене кров тече по обличчі, зрозуміла, що трапилось. Добре, що була повністю вбрана, телефон в руках, змогла собі підсвітити і вийти в коридор, ну і, власне, розуміючи, що зараз буде другий вибух, але вже почула голоси своїх колег, бо всі інші люди також, більшість в ковдрах. І тут цей другий вибух відбувається, але слава Богу, тобто все нормально. Спустились на перший поверх, там мене оглянули, побачили, що нічого страшного немає, просто довкола очей попали осколки скла і на руках було. У мене були такі великі ці як це, гематоми, чи що це під очима, синяки, які сходили десь місяць, мабуть. Він досі там, він мене не турбує, просто все загоїлося. Сказали, що якщо там не буде загоюватись чи буде турбувати, то можна його буде витягати, але він дуже маленький, там 2 мм на глибині 6 мм, він прямо біля кістки, і його було б дуже тяжко знайти в цих запалених тканинах, тому вирішили його не рухати. Мої колеги були неушкоджені, ми вийшли вже з готелю через вікно, вже на місці були служби, медики, пожежники, і ми поїхали одразу в метро за вказівкою редакції і провели там всю ніч. Поки навіть вже коли тривоги не було, сказали нам сидіти в метро. Психологічно, то мені здається, десь від 2 тижнів до місяця. Тобто, і то я б не сказала, що там були якісь прям в мене тяжкі стани. Скоріше, це було просто така підвищена дуже надчутливість. Я могла дуже сильно злякатися, або там мені снилося постійно якісь ці вибухи, спалахи і якісь страшні такі апокаліптичні картинки. Тобто відчувала, що моя нервова система така, що все дуже напружена. І якось воно поступово проходило. Загалом те, що мене дуже підтримує, це друзі, якісь мої там хобі. Просто кожного разу, коли якось вдається трошки, не знаю, відчути якусь радість від чогось, а потім знову ця реальність до тебе приходить таким, дуже приголомшливою якоюсь новиною. І це дійсно якийсь такий, я відчуваю, що це хронічний такий стрес, на який потрібно мати якусь хронічну також якийсь метод підтримки себе. Немає психологічного бар'єру, то не відчуваю, що там мене щось стримує, блокує. От єдине, що буквально кілька разів було просто якийсь такий флешбек, коли ми в готелі і звучить повітряна тривога, і я в цій кімнаті і така, оце, якщо прилетить, то тут на мене, тобто є якась така, що
саме в готелі перебуваючи, в мене під час тривоги таки так, треба, напевно, спуститися. Навіть в Києві, до речі, в готелі Україна спускались в це ядерне бомбосховище. Немає якогось спротиву, але водночас і немає абсолютно якогось бажання. Тобто я розумію, в мене ще зараз проблеми зі спиною виявилися. В мене 2 протрузії в грудному і в поперечному. Загалом якось зрозуміла, що це, мабуть, теж і все і зі стресом пов'язано. Ну і плюс ці поїздки, що ти в машині. Я в машині сиджу і в цьому броніку часто, то зрозуміла, що, мабуть, треба трошки зробити якусь перерву. Ну, не мабуть, а точно, і полікувати спину. Тому так, не відчуваю, що от прям мене туди тягне. Але якщо є робота, якщо я бачу, що це якось виправдано, потрібно про це говорити, і мені це важливіше, ніж сказати ні, я не хочу. Почала займатися от з другого дня повномасштабної війни, не мала жодного досвіду до того. Тобто я мала досвід перекладацький, там в кінопродакшені, просто там письмовий переклад, і також там комунікаційної менеджерки в арт-інституції. А з журналістикою взагалі ніколи не мала справи. І навіть на початку, коли подруга, власне, запропонувала мені бути з журналісткою, яка приїжджала до Львова, а я, власне, у Львові жила на початку війни, то я спершу навіть шукала когось, хто в контексті медіа, але в результаті таки я поїхала за журналісткою на кордон, і так воно якось пішло далі по рекомендаціях. І з листопада 22-го я працюю переважно, виключно з французьким телебаченням, цим державним France 2, France Television. До того це були різні такі медіа англійськомовні, і здебільшого преса. Ось, так, насправді це все теж дуже неочікувано для мене, але дуже відчувалося як ще те, чим я маю займатися, і дуже себе на своєму місці відчувала. Навіть цей обстріл готелю, до речі, як цього готелю, так і 30 грудня ще один, цей Харків Пелес був обстріляний. І, тобто, якоїсь ще причини, окрім тої, що там зупиняється саме... я думаю, що росіяни знали, що там зупиняються журналісти, міжнародні організації, і тобто люди, які нам допомагають. Я думаю, що це якраз дуже яскравий приклад, що це важливо. Це і росіяни якби знають, що це важливо, і вони таким чином чинять тиск, терор, щоб залякують, щоб менше приїжджало журналістів.